календар сумських урочистих дат поповнився ще одним святом. 23 вересня – день одного із найстаріших та найошатніших мікрорайонів Сум – Петропавлівського. З нагоди свята – концерти, спортивні змагання, караоке і дискотека. А справжньою родзинкою стає виступ народної артистки України Ніни Матвієнко. Я до неї дуже відносилася з повагою до української пісні. Я вибирала не таку буденну пісню, як на один день, наприклад, там до якоїсь страви чи підтанцювати, чи щось зробити. А я більш співала, може, про мамину долю спочатку, потім про свою, бо вона дуже співзвучна була ця доля, як материнська, як жіноча доля. І вибирала завжди складні пісні, де цікава мелодика. Слова вже потім додавалися, найбільше страждала, коли слова не співпадали з мелодією. Ти, в основному, засилаєш у свій перші слова, перші думки. І я думаю, що життя, дійсно каже, вмійте поважати свою долю, да? Вибирати. Не то, що ти її вибираєш, а її поважати. Якщо ти її вибрав, цю долю, то до неї прислухайся і поважай. Доля – це моя пісня. А ви могли щось інше вибрати, якийсь був шлях, ким стати? Чи ви з дитинства знали, що будете? Я з дитинства знала, що буду артисткою. Я все хотіла бути. Водієм навчитися, навчилася. Хотіла вишивати, навчилася. В'язати, навчилася. От так в'язала, як оце, бачите, все. Все мені надоїло. Бо я знала, що ще є інша якась місія. Це на настрій. А от треба таке, щоб тобі жити не давало, щоб тебе мучило, щоб ти його вивчав, щоб ти його на ніжки ставив, щоб ти подавав ручки цій пісні, бо вона вже готова. Але тільки ти повинен, як дитину її приймати спочатку. Доброго дня, шановні друзі. Давайте ще раз подякуємо народному артисту України, чарівній жінці,
Нині, шановні друзі, я хочу всіх привітати зі святом. Святом нашого міста, святом мікрорайону Петропавлівський. Ми сьогодні відновлюємо гарну традицію святкування мікрорайону Петропавлівський. Бачите, я ще не вмію тримати мікрофон, не артист. Буду вчитися. Друзі, відновлюємо гарну традицію. Будемо запрошувати. Чуть? Головне, що ви сьогодні чули пані Ніну, а не мене. Тому що сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб разом відсвяткувати, побажати на одному здоров'я, всього самого найкращого, процвітання нашому місту, процвітання вулиці Петропавлівській, всім вулицям даного мікрорайону і всім вулицям нашого міста. Велике спасибі вам. І, до речі, друзі, пані Ніна сьогодні буде виступати також разом з фольклорним ансамблем «Божичі». Thank you.
Божа нагорода. Бо коли є любов, ти можеш простити зраду. А коли нема любові, коли ти тільки себе любиш і для себе дбаєш, ти повинен мені, ти повинен мені, ти повинен мені. І коли він йде, то вже нікому не повинен. То чому ж він повинен? Умійте ці речі розуміти, бо коли дитина народжена без любові, у неї нема духу, у неї нема жалості, вона дуже одинока. Її в школі будуть усі бити. Десь на роботі її будуть не поважати, вона вічно не встигатиме на поїзд, вона скрізь буде одинока. А та, що з любов'ю, та весь час посміхається. Ми в бідності народилися, нас 11 дітей. Але нас завжди мама була усміхнена, батько, навіть коли нап'ється і лупить нас. Ми посміхались, бо так треба було. Віра, та не війна, а любов, любов.
оце свій, чи танки будуть іти, чи будуть іти щасливі пари до кінця. Це від нас залежить. Це ми робимо цей вистріл у наше майбутнє словами всім. Кажіть добрі слова, бережіть Україну, бережіть дітей. Найдорожче, що у це, це діти, а потім онуки. Я чого не старі, будете не тих руках, що подала. Оце світло моїх очей, це онуки, їх всього двоє.
пісня, яку ми записали в Чернігівській області, в Менському районі, село Стольне. Там такий вже говір україно-білорусько-російський. Пісня така, вона десь була створена була на початку 20-го століття про машину. Рушила машина, пошли колесо.
сказати дуже дуже Горбіс Василіві за те, що ти погодилася приїхати до нас і зробити велике, таке величезне свято для наших сумчан. Це як подарунок Петропавлівському мікрорайону всім жителям міста. Ти дійсно в нас квітка. Квітка не тільки нашого роду, а всієї України. Я хочу сказати, що Бог обділив щедрою своєю рукою тебе талантом. Я хочу побажати, щоб Господь Бог такою щедрою рукою обдарував тебе здоров'ям і щастям всю твою родину, не тільки сім'ю, а родину. Бо я пишаюся, що рід Матвієнки, рід Волошкових, походить від одного коріння. Дякую тобі. Втрачайте свій дух, тому що це єдине, що нас живить, і дух – це наша та енергетика, це рух вперед. От є такий час, є інший час, але думайте завжди про краще майбутнє, і воно буде. Наша думка – це постріл в майбутнє, розумієте, як ми сплануємо свій вік, свою дорогу, свої плани, ну, тобто думка ваша має бути прекрасною. Ніколи нічого не кажіть «не», «а, не вийде», «а, не, те», це все неправильно. «Не» – це закриває вам ваші всі плани. «Буду», «я хочу», «я волію», «я можу». Не кажіть «я знаю», «я розумію». Якщо вже знаєш, перекривається, але розумію – це набагато відкритіший простір для знань. Благословення вам гарного, хай завжди буде на наших білбордах віра, любов і надія. І тоді дійсно це все буде прекрасно. А взагалі молімось за цю владу. Бо я думаю, що сьогодні люди мало моляться. Коли більше будемо молитися, щоб Бог дав їм і розум, і мудрості за нас. Бо ми ж його вибрали, ми ж не можемо сказати, що наша влада погана. Бо хто ж вибирав? Ну ми ж вибирали, правда? Так чого тепер чухать потилицю? Яку ти не можеш очима побачити, тільки руками. Бажаю вам справді хорошого настрою і справді плануйте своє майбуття в хорошому гуморі. Слава Україні! Слава Сумщині!